Вони називають себе опозитчики. Люди, які попри всі упередження щодо ненадійності мотоциклів Київського та Ірбітського мотозаводів, відновлюють їх та модернізують, щоб подорожувати по всій Україні і не тільки. Днями на Київщині відбулася вечірка на підтримку всеукраїнського опозитного збіговиська, яке цьогоріч зібралося неподалік СМТ Ворохта Івано-Франківської області, що у Карпатах. А минулого року вперше було проведено поблизу СМТ Турбів, що на Вінниччині. Хто вони? Які в них відносини зі своїми мотоциклами? Та куди на них їздять? Розпитав наш кореспондент. Скільки часу ти на своєму циклі їздиш? На опозита год 6-7, на цьому мотоциклі з 2019 року. Чого саме іменно цей мотоцикл от тобі от вибрав от опозитний? Подобався. Просто понравилося. І не було там цінових яких-то питань? Я його купляв на виставку. Цінова там політика була, можна було нормально і на марку. Чи є ще, крім цього мотоцикла, інші мотоцикли не опозитні? Не опозитних немає. Опозитних ще три в робочому состоянні. Чи ти задоволений своїм мотоциклом, чи вже мотоциклами, скажімо так? По більшій мірі, да. Більше дачі мені, я би сказав. Ну, там і роботи похоронені в них. Чи приносить тобі задоволення от, їздити за них, колупатися з ними, щось робити, доробляти? Ну, порой я навіть не знаю, що мені більше подобається, чи їздити, чи колупатися. Так, чи поміняв би ти свій опозит на якийсь інший? Ну, в принципі, розглянув би варіанти. Скільки часу ти на цьому циклі їздиш? З якого часу? Ну, десь так, з 94-го року. Чого от саме цей мотоцикл? Так вийшло, що він попав до мене випадково. Після весілля тесть подарував мені той мотоцикл. Та бери, може щось буде. Як правда, спочатку там по господарстві возив. Навіть до нього був прицеп величезний такий, що я сіно ним возив. А потім його розібрав, покрасив, а на сіно мотоблок. Чи є ще якісь мотоцикли, крім цього? Ще є Мінськ, ще старий трьохпередачний Мінськ є. І син має МТ-11. Ну і вдома завжди стоїть ще кілька на ремонті. Чи отримуєш ти від нього задоволення від їздини? Ти ж приїхав буквально за скільки кілометрів? Я люблю, ну скільки там, 460 з чимось. Якби я не отримав задоволення, я би тут не був. Для мене навіть дорога первична, а не зльоти. То та як додатковий бонус. Приїжджаєш, товариші, колеги. Якби тобі запропонували поміняти цей мотоцикл на якийсь інший? Іномарки я вже сії бою. Були пропозиції продати там. По дорозі в нас там поляки їздять. Зупиняв мене і пропонував, що купить. Я не продаю, я багато даю грошей, це мені не потрібно, не може бути, але звернувся, поїхав. В цьому мотоциклу це вже четвертий рік іде, а так в мене була перерва, я їздив з дитинства. На різних мотиках, в основному це були совкові моти Яви, Іжи. Ну, чого саме цей мотоцикл? Ну, якщо бути відвертим, я не змог собі дозволити щось іномарочне чи щось ще. Мені цей дизайн сподобався, я його купив і доробляю по сій день. Ну, хоча вкинута туди, напевно, бюджетна іномарка, це 100%. Чи приносить тобі цей мотоцикл задоволення, яке б ти хотів би отримати? І що, в принципі, тобі більше приносить задоволення? Його вертіти, дороблювати чи їздити? Я можу до ранку це розказувати, але я скажу відверто, мені дуже подобається. Його дороблять, щось крутить, а задоволення, ну, це самий кайф, коли ти його доробив і сів, і поїхав в будь-яку точку, там, куди тобі потрібно туди і обратно. А як воно, що воно, то вже інше питання. Скільки багато ти на ньому наїздив і де побував?
був Ворохта, аж Буковель. Ну, Вінниця там це як вже як во двор проїхатися. Ну, по то, що по місцю я не рахую, Київ я не рахую, тому що це дистанція там 150 кілометрів, це чисто прогрів двигатель. Ну, а так само дальня дистанція, да, це був опозитне збеговиська. Це по кругу в мене вийшло 1760 кілометрів. Без питань, ну це от тобі дадуть будь-який мотоцикл, а помінятися на свій. От, чи виник оце таке запитання його поміняти? Це питання таке релігійне, можна сказати. Ну, відверто скажу, смотря, що пропонують. Оце відверто. Ну, це мій друг, я би, напевно, його не поміняв. От, ну, не знаю, душа би не лягла би його поміняти. Хоча, хто знає, поки ніхто не предлагав. А так, если я говорю, если интересно, что тут было. Хорошо, я расскажу все, что сам знаю. Скільки часу ти на своєму мотоциклі їздиш? З'явився він у 2002 році. Я активно їздив до десь 5-го. 10 років була пауза. Десь 13-го року я відновив відношення з ним і почав активно їздити вже як новітній. З того часу влітку як постійний транспорт основний. Чого саме він? Ну, так склалося, що я народився в родині, де був важкий мотоцикл Дніпро. Причому був в варіанті МВ. МВ – це військовий варіант цивільного Дніпра. Він не продавався в роздріб в торгівельній мережі і робився тільки на замовлення Міністерства оборони. Відрізняється він підвищеною якістю, тому що було військове приймання. І це мотоцикл з приводом на коляску. Пробіг у нього без капітального ремонту на даний час складає десь 55-56 тисяч. І нема натяків на те, щоб робити якісь глобальні ремонти. А скільки ти вже на ньому, ну, об'їздив по Україні? Крим, Карпати, Вінниця, Полтава, Черкаси. Практично по всій Україні. Чи повністю ти ним задоволений? Чи хотів би щось змінити в цьому циклі? В цілому так, задоволений. Це взагалі збалансоване і повністю мене задовольняє. Мрія, яка колись таки стане реальністю, це нормальні колеса в плані геометрії. Поміняв би ти на якусь іншу модель його, марку там? Ну, щодо інших марок, ні. Взагалі ні. Звички. Якось так. Ні, просто собі хоч как-то запомнив.